Цього шоу Україна чекала 28 років. Легенда рок-музики група «Кіс» вперше виступила в Києві. Наші кореспонденти готові поділитися враженнями. Побачити і почути «Кіс». ...46 років разом вони ціла епоха в рок-музиці. Легендарні музиканти вирушили в прощальне світове турне і вперше в історії зіграли концерт в Україні. За день до виступу культової групи в аеропорту Київ посилили заходи безпеки. Сідає літак. Пол Стенлі, Джин Сімонс, Ерік Сінгер і Томмі Таєр вперше в Україні. По Києву їх супроводжує колона байкерів. Фанам невідомо, куди саме прибули легенди рок-музики. Щоб почути кумирів, вони очікують у центрі міста. Головна музична подія року – легендарні «Кіс» вже в Києві. Щоб побачити виступ музикантів наживо, перед ДНСК Олімпійським вишикували черги з декількох тисяч фанатів. І нарешті початок грандіозного шоу. На сцені демон, зоряне дитя, кіт і прибулець – легенди глем-року. За 46 років музичної кар'єри група продала понад 100 мільйонів записів та посіла почесне місце в залі слави рок-н-ролу. Це найкраща демна група, яка є в світі. Я 30 років йшов сюди, я дійшов. Я от з утра проснувся і їхав сюди 400 кілометрів. Чекаю з дитинства цю групу. Відчуття просто на перевершення. Це, я не знаю, це моя мрія збулася. Торік «Кіс» вирушили у своє фінальне турне. За словами музикантів, цей тур – найкраща можливість подякувати «Кіс Амі», відданим фанам групи. Джин Сімонс і Ерік Сінгер зізналися, без своїх шанувальників не змогли б стільки проіснувати і досягти таких висот. Щоразу сцена – це неймовірний драйв, але за 46 років справді чимало змінилося. Тепер, коли ми виходимо на сцену, то відчуваємо захоплення нашою аудиторією. Це велика відповідальність виступати в цій групі, адже таких відданих фанів, як у «Кіс», немає в жодного з бендів. Точно ні у кого немає. «Shout It Loud» – пісня з їхнього надуспішного альбому «Destroyer». Композиція побачила світ ще в березні 76-го. І за кілька місяців досягла найвищих позицій в чартах. Тоді таких результатів не очікував ніхто. Джин Сімонс – соліст та бас-гітарист гурту, а ще його співзасновник. На сцені він дихає полум'ям. А за сильний голос та темперамент його обожнюють мільйони людей по всьому світу. Його сольний номер зриває овації. Соліст Пол Стенлі пролітає над глядачами, а далі лунає одна з найвідоміших пісень групи. Енергетика на стадіоні неймовірна, цього не можна передати за допомогою техніки. Тому музика «Кіс» буде жити вічно, впевнені самі музиканти. Вони прагнули створити серйозний бренд і досягли своєї мети. А молодим виконавцям з України легенди музики радять знайти свій образ та місце у світі. Будьте собою, знайдіть своє місце в світі. Світ величезний. Ми різні, але кожен з нас унікальний. Не потрібно копіювати когось. Ви маєте знайти шлях, щоб сповна висловити свою індивідуальність, навіть унікальність. Те, що різнить вас від інших. Наприкінці шоу «Кіс» підіймають прапор України. Величезний зал зустрічається оваціями. Так завершується концерт. Втім, «Кіс» не прощається з Україною назавжди. Навіть вивчили декілька українських слів. Зараз ми проведемо одне єдине шоу в Україні. Можливо, ми ще повернемося з концертом, але вже в інше місто. А як сказати «thank you» українською? Дякую. Гарно звучить. «Кіс» обіцяють повернутися, а фани мріють ще раз побачити і почути їх наживо. Наталія Шумакова, Юрій Романюк, Василь Маневщиков, Ірина Дяченко. Подробиці телеканал «Інтер».